На сьогоднішньому засіданні уряду прем'єр презентував новий план децентралізації. Гройсман зазначив, що ця реформа для нього особлива, адже саме він ініціював її впровадження за часів урядування Яценюка. Очільник Кабміну говорив про 7 основних завдань, які мають виконати до місцевих виборів у 2020 році. Зокрема, серед них затвердження нової територіальної основи для діяльності органів влади на рівні громад і районів, сприяння добровільному об'єднанню і приєднанню, особливо до міст обласного значення, передача повноважень виконавчої влади органам місцевого самоврядування та їх розмежування між рівнями і створення належної ресурсної бази для здійснення повноважень. Є важливість початку нового етапу, який буде базуватись на нових рішеннях, на завершенні тих завдань, які стояли перед нами, і саме головне – забезпечити незворотність цієї реформи. Тому що ми відчуваємо постійно протягом цього навіть періоду, навіть не дивлячись на те, що є позитивні результати, що різні політичні сили, різні часи все ж таки намагаються і будуть намагатись централізувати владу, забрати повноваження з місць навпаки вверх. Я нагадаю, 5 грудня прем'єр-міністр анонсував нову хвилю реформи децентралізації тривалістю у 600 днів. Наразі, за даними уряду, в Україні об'єдналися вже 876 громад. У планах до 2020 року абсолютно нова територіальна основа. Побудуємо 100 районів, які є ефективні, які є самодостатні, які є ефективні з точки зору надання послуг і доступні для людей. Буде 1600-1800 спроможних громад. Оце якраз той випадок, коли треба думати не кількістю, а якістю.